Всім привіт! Ви на каналі Настя Стар. І сьогодні я хочу вам розповісти трохи цікавих фактів про себе. Ну, для початку я живу в Україні, і мені 10 років. Я влогер-початківець, тому зразу кажу вам, що мої відео будуть виходити не дуже часто, тому що починається новий навчальний рік, і дуже багато відео я не зможу знімати. Ну і хотіла б вам розповісти, про що я буду знімати. Я буду знімати різні ігри, челенджі. Деякі відео в мене будуть зніматись з друзями, можливо. Деякі, можливо, сама буду знімати. Знімати я буду деколи в приміщенні, як зараз, а деколи, можливо, на вулиці. Будемо ходити на вулиці. Ну, ще я хотіла б вам попросити вас, щоб ви мене дуже сильно не засуджували, бо я як влогер-початківець, якщо чесно, дуже боюсь, що в перших моїх влогах будуть негативні коментарі. Але надіюсь, якщо й будуть негативні коментарі, то надіюсь, що я з часом вас зацікавлю. Ну, на цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей. Чекайте нового відео. Па-па!